25 копійок у гаманці пані Ольги вже не знайти. Я знала, що вони будуть уходити з обіходу, тому я старалась їм розплачуватися. В магазинах, в супермаркетах. Та чи беруть ще такий дріб'язок на ринках? Проводимо експеримент. Намагаємося купити зелень за монети номіналом 25 копійок. Не буду брати. У нас таке ж все штучне і мілочь нам не потрібно. Ну, говорили, що з першого числа виїдуть. Не взяли ці гроші й у транспорті. Ну, мені їх практично не дають, 2-3 чоловіка по 1 гривні. Ну, я сказала, що звините. Нічого, хорошо, все, даю другу бумажну купюру. Та розрахуватися дріб'язком мені все ж вдалося в автоматі, де купую воду. Фахівці ж заспокоюють, непотрібні копійки ще беруть у банківських відділеннях. Щодо цін, то вони через нові правила розрахунку не підскочать. Какие-то цены будут округлены по правилам математики в меньшую сторону, какие-то в большую. 25-копеечные монеты выводят из оборота для облегчения обращения, наличного обращения. Отсутствует 1-2 копейки, 5 копеек, поэтому разменять 25-копеечную монету сегодня невозможно, а соответственно и затруднено ее использование, эксплуатация в обороте. У банках ці монети прийматимуть до 2023 року, зарахувати їх можуть і на картку. Валерія Семенчихна, Володимир Базубляков, інформаційна програма «Дзеркало».